Дональд Трамп прилетів до В'єтнаму на зустріч із Кім Чен Ином. З аеропорту американська делегація поїхала до готелю у діловому районі столиці. Кім Чен Ин до Ханоя приїхав раніше. Це вже друга зустріч лідерів США та КНДР. Завтра вони проведуть переговори віч-навіч, пообідають та візьмуть участь у роботі саміту в розширеному форматі. Основна тема переговорів – це ядерне роззброєння Корейського півострова.